Привіт, мої любі, мої хороші! Ви любите експерименти? Я, наприклад, дуже, особливо з хлібом. І сьогодні готую хліб на основі синього чаю, або ще його називають чаєм з метеликового горошку з додаванням горіхів. Дуже незвичний колір, але дуже смачний хліб. Починаємо! Спочатку необхідно заварити чай. Знадобиться 10 грамів суцвіть квітки butterfly pea, так звучить англійською. Українською це метеликовий горошок. Є ще дуже багато різних назв, ви можете подивитися в інтернеті, є багато про це інформації. Заливаю суцвіття цієї квітки окропом приблизно 3 стаканами. Весь чай мені не знадобиться. Те, що залишиться, можна випити, адже цей чай ще дуже-дуже корисний. Залишаю чай настоятися приблизно 20-30 хвилин при кімнатній температурі. За цей час він стане темно-синім. Подивіться, який цікавий темний колір. Для приготування хліба мені знадобиться 350 мл чаю. Чай мій ще гарячий, тому я його покладу в миску з холодною водою та шматочками льоду, щоб швидше охолодився. Чому? Тому що моя закваска на цей момент активна і я не хочу, щоб її активність зменшилася. Тому швиденько його охолоджую. Також для хліба необхідно, звичайно, закваска. Може бути житня, може бути пшенична, як в мене. Свою закваску я підкормила ще з вечора, щоб на ранок, на час замісу тіста, вона була активна. Як ви бачите, збільшилася в об'ємі в 3 рази, вся в пухирцях і приємно пахне. В чашу міксера наливаю 350 мл чаю. Можна замісити також тісто і руками, як вам зручно. Додаю 110 грамів активної пшеничної закваски, яку можна замінити і на житню. Додаю 300 грамів пшеничного борошна, 100 грамів пшеничного цільнозернового борошна та 100 грамів борошна з дикої пшениці Айнкор. Дику пшеницю, а також цільнозернове пшеничне борошно можна замінити на будь-яке інше, наприклад, житнє. Перемішую на швидкості 1 із 10 можливих приблизно 2 хвилини, щоб інгредієнти добре поєдналися. Далі цю масу накриваю і залишу при кімнатній температурі на 30 хвилин. Далі сюди додаю 11 грамів солі та 20 мл водички. Виливаю зверху на сіль. Буду перемішувати приблизно 6-7 хвилин на швидкості 3 із 10 можливих. Чим замінити цей чай, якщо у вас його нема? Ви можете замінити будь-яким іншим чаєм, який дає колір. Або, наприклад, взяти звичайну воду і додати куркуму. Буде дуже гарний жовтий колір. Знімаю з гаку і тепер тісто перекладу в контейнер. За бажанням, але не обов'язково, можна тісто зараз скласти ось таким ось чином за допомогою техніки Coil Fold. Я завжди це роблю, тому що люблю, щоб тісто в моєму контейнері було охайним. Ну, так мені зручно. І тепер залишу в ферментаторі або кладемо в тепле місце, чимось накривши на 1 годину. Через 1 годину я буду робити ламінацію. Пройшла 1 година, час робити ламінацію. Для цього робочу поверхню необхідно збризнути холодною водою. Занадто багато холодної води не потрібно, тому що вам буде потім важко розтягувати тісто. А ламінація – це саме процес розтягування тіста, який допомагає добре розвити клейковину і тим самим буде гарна м'якушка у хліба. Зазвичай процес ламінації я роблю тоді, коли мені потрібно ввести якісь додаткові інгредієнти до хліба. Насіння, горіхи або шматочки сиру, перцю. Тобто це дуже зручно
добре розподілити ці інгредієнти. Якщо ви не хочете робити ламінацію, то горіхи можна ввести на останніх секундах замісу тіста. І тепер розподіляю 40 грамів горіхів. Горіхи у мене пекан, я їх поламала на такі малесенькі шматочки. Можна взяти звичайні волоські горіхи або будь-які інші. Слідкуйте за моїми руками, все робиться дуже легко і просто. Спеціально не роблю на швидкості, щоб ви бачили всі нюанси, як робити правильно ламінацію. Після того, як ламінація закінчена, тісто необхідно покласти знову в контейнер в тепле місце на 45 хвилин. Пройшло 45 хвилин. Тепер роблю техніку coil fold, складую тісто. Слідкуйте за моїми руками, робиться все дуже легко і просто. Замість цієї техніки ви можете звичайним способом витягувати тісто і складати конвертом. Теж дуже добре працює. Мені подобається цей спосіб, тому використовую саме його. Після того, як закінчена ця техніка, тісто кладемо у ферментатор або в тепле місце, чимось накривши, на 45 хвилин. Пройшло 45 хвилин, тепер знову робимо ще одне складування. Все те саме, що я тільки що вам показувала. Контейнер з тістом необхідно покласти в тепле місце, звичайно, чимось накривши, або ферментатор, нічим не накриваючи, як в моєму випадку, ще на 45 хвилин. Якщо через 45 хвилин ви побачили, що з тістом ніяких змін, і у вас в хаті досить холодно, зробіть ще один раз складування тіста і ще раз покладьте в тепле місце на 45 хвилин. У мене пройшло вже 45 хвилин, я підготую собі кошик для тіста, або можна взяти миску будь-якої форми, яку бажаєте. Так виглядає моє тісто. І тепер зовсім-зовсім трошечки його присипаю борошном. І тією стороною, яка присипана борошном, покладу на робочу поверхню. Даю тісту самому вийти з контейнера. Тепер тісто за допомогою скрипка необхідно округлити і залишити на робочій поверхні, нічим не прикриваючи, на 20 хвилин. Замість скрипка всі ці маніпуляції з тістом можна робити і руками, але за допомогою скрипка набагато легше. Пройшло 20 хвилин, поверхню тіста зовсім трошечки присипаю борошном і перевертаю тією стороною, що присипана, на робочу поверхню. Ось таким ось чином. Тепер я буду формувати круглий хліб. Є багато способів, як це робити, у мене найпростіший. Всі кінці тіста я збираю до центру, дуже легко і просто. А потім це тісто переверну і буду трошки підтягувати до себе. Як це робиться, ви все бачите на екрані, нема потреби це пояснювати детально. Тут все дуже-дуже просто. Звичайно, ви можете зробити і хліб форми батард, і круглий, який бажаєте. Якщо ви хочете хлібчик випікати сьогодні, тоді тісто необхідно покласти в кошик для ферментації і потім в тепле місце приблизно на 2,5-3 години. Якщо в хаті дуже холодно, то можливо і 3,5-4 години. Ну а потім випікати. Якщо ви хлібчик хочете випікати завтра, тоді кладемо в кошик для ферментації на 1 годину в тепле місце або ферментатор, як в моєму випадку. Коли я кладу в корзину, ще трошки поправляю і збираю кінці до центру. І тепер покладу кошик з тістом в ферментатор або в тепле місце на 1 годину. Пройшла 1 година, трошки зверху присипаю борошном, накрию чистою шапочкою для душу і кладу в холодильник на 12-16 годин. У мене ранок, пройшло 12 годин, і чавунну каструлю разом з кришкою кладу в холодну духову шафу і вмикаю температуру 250 градусів по Цельсію або 450 градусів по Фаренгейту. Буду нагрівати 1 годину. Тільки тоді, коли пройшла 1 година, духовка з каструлею нагрілася, виймаю тісто з холодильника
І тепер його перевертаю на пергаментний папір. Дуже важливо кошик для ферментації або миску добре обсипати борошном, коли ви кладете тісто, щоб тісто гарно вийшло, бо буває, що прилипає. І обов'язково зробіть якісь надрізи на тісті, не обов'язково такі, як я. Будь-які, це робиться для того, щоб під час випічки вийшов вуглекислий газ і тим самим хлібчик не тріснув. Якщо у вас нема чавунної каструлі, не треба нагрівати духовку 1 годину. Досить нагрівати 25-30 хвилин. А потім хлібчик покласти на деко, випікати на деко з мискою з окропом на нижній полиці перші 15 хвилин, потім ту миску забрати і випікати вже 25-30 хвилин до готовності. Хлібчик кладу зразу в гарячу каструлю, накриваю кришкою, випікаю з кришкою перші 15 хвилин. Далі кришку знімаю і продовжую випікати ще 25 хвилин без кришки. Ось такий хлібчик в мене вийшов. Тепер саме головне перекласти його на решітку і дати йому повністю охолонути. Це дуже важливо для хліба на заквасці. Звичайно, інколи дуже не терпиться і хочеться його розрізати зразу, але наберіться терпіння. Хлібчик охолонув і тепер подивіться, друзі, який неймовірний колір вийшов. По-перше, хлібчик дуже-дуже смачний. А ще він порадує неймовірним кольором. Дуже шкода, що моя камера вирішила заблурити саме на цьому моменті. Але повірте на слово, ну він дуже гарний. Правда, подивіться, трошки видно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно, дякую, що завітали. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео. Всім па-па!